Ворог не полишає спроб уразити цивільну та військову інфраструктуру, посилаючи в українське небо десятки шахедів. Сближення! Підрив! Є! Падає, падає! Ціль знищено, азим! Год! Ноль! Але завдяки багаторівневій системі протиповітряної оборони його спроби зводяться на нівець. Я дякую кожному українському воїну, що дарує громадянам спокій та можливість провести ці дні у колі родин. Дякую, козаки! Слава Україні!